OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Коли у нас триває російсько-українська війна, вже 8-й рік, а Російська Федерація зараз погрожує нам новим наступом, уявіть собі, Києвом абсолютно вільно вештається зараз російська пропагандистка. Із української столиці передає Аліса Паршакова. Наш кореспондент Аліса Паршакова передає з Києва. Звати її Аліса Паршакова. І завдяки безвізовому режиму між Україною та Російською Федерацією вона змогла сюди до нас приїхати, щоби знімати сюжети проти України. В країні, яку багато років вчили ненавидіти і боятися російських, де немає центральної влади, вполне можуть знайти сторонники крайньої міри. Уявляєте, з'ясувалося, що в Україні немає центральної влади, а українці жахливо просто не люблять росіян, а ми ж маємо їх любити за те, що вони нас вбивають. Із Донецька і Києва передають наші кореспонденти Денис Кулага і Аліса Паршакова. Оцей так званий репортаж, частину котрого я вам зараз покажу, пропагандисти знімали одночасно у Києві та у окупованому Донецьку. Она осталась одна на всю эту улицу. Живет среди руин соседских домов и бездомных собак. Жители даже днем боятся выходить на улицу. Це взагалі цинізм найвищого гатунку. Показувати бідних мешканців окупованих територій, які змушені жити під окупацією, казати, як вони страждають, але забувати при цьому сказати, що страждають вони якраз через те, що Російська Федерація напала на Україну. Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоб воно набрало більше переглядів. І детальніше зараз вам покажу цю пропагандистку із РЕН-ТВ, яка ходила Києвом. Пішла вона спочатку на мітинг ФОПів під Верховну Раду. Народі росте недовольство властю Зеленського. Продукти і комуналка дорожають, долар повищається, бізнес розоряється. Як добре, що на самій Росії немає жодних проблем, там усе чудово, усі проблеми вже давно побороли, тому пропагандисти, щоб розповісти хоч про якісь проблеми, змушені 24/7 розповідати тільки про Україну. Людей постійно пугають війною з Росією. А Російська Федерація це ж дуже миролюбива країна, вона ніколи не нападала на Україну, і у нас немає жодних підстав вважати, що у нас сусідом є країна-психопат. Єсть. Ні, ми введемо війська в Україну. Це наша земля. Це вот... Хрен вам. Вот вам, а не НАТО. Вот. Это вот, это вот, вот прямо... Даже не мечтайте, твари. Ми отнімемо у вас вашу конституцію. И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте. Нет, да? Посажем ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите. Також російська пропагандистка із телеканалу РЕН-ТВ Аліса Паршакова ходила і на мітинг прихильників Петра Порошенка під Печерський суд міста Києва. Сейчас полицейские и гвардия свозят дополнительные силы. Например, чтобы пройти этот строй, потребуется минут 6. І навіть залазила у натовп протестувальників під офісом президента. Та лякалась фаєрів. Горячі фаєри в руках воєнних. Кошмари, ужас на Україні. Присадяще у здані офісу президента більше напоминає какое-то піротехнічне шоу. На цьому її прогулянки нашою столицею не завершились. Вона пішла до супермаркету. Мабуть, щоби подивитись на нормальні продукти, у тому числі не підсанкційні, яких у Російській Федерації вона побачити не зможе. Українців стільки пугали війною, що люди кинулись купувати все саме необхідне. Програма пропагандистки у Києві була дуже насиченою. Вона навіть завітала у гості до народного депутата України від опозиційної платформи «За життя» зрадника України Іллі Киви. Що сьогодні українцю, ну такому, як я, захищати в цій країні? Свій до свого по своє, як то кажуть, але краще би вона показала оцю більш доречну цитату Іллі Киви. Зачем, допустим,
знімай штани, якщо все одно срешу штани. Поспілкувалась пропагандистка також і зі ще одним зрадником України – Русланом Бортніком, який останнім часом живе буквально на проросійському телеканалі «Наш». Практично всі українські олігархи підфінансують тільні праві, радикальні, улічні групи. А потім вона бідкалась, що у Києві так званий «вічний вогонь» взагалі не вічний. Ні для кого не секрет, що у України великі проблеми з газом. Даже чаша огонь слави горить лише день в году. При цьому, оскільки вона ходила без розпізнавальних знаків по Києву, щоби не можна було ідентифікувати її, що це російська пропагандистка, та й взагалі, мабуть, ходити без розпізнавальних знаків – це вже така традиція росіян, деякі громадяни давали їй коментарі, навіть на мітингу на підтримку Петра Порошенка. Що тут могло бути? Бутерброди, кофе, що тут могло бути? Впрочем, фан-група бувшого президента горівала недовго. Та і на протесті фізичних осіб-підприємців під Верховною Радою їй також коментарі давали. Це не дійсна поліція, це дійсна нашої власті. Я розумію, що люди банально могли не знати, кому саме вони дають коментарі. Тому, якщо ви дивитесь це відео, я хочу дати вам одну просту рекомендацію. Якщо ви виходите на протести і до вас хтось підходить, щоби взяти коментар, поцікавтесь, хто саме і для якого видання хоче цей коментар узяти. І можете навіть взяти хвилину, щоби загуглити, якщо ви не знаєте, хто це або який це телеканал. Тоді ризик того, що ви будете давати коментарі пропагандистам, набагато буде меншим. Ну а ще ця пропагандистка дуже злякалась бандерівських автобусів. Во время речі толпу розділили на дві половини і пустили автобус. Їй слід було бути обережнішою, тому що ночами цей бандерівський автобус їздить вулицями, хапає та поїдає вагітних немовлят ветеранів Беркута. Аліса Паршакова, Марія Коровіна і Георгій Радіонов. Ізвісті спеціально для РЕН-ТВ. А це, до речі, дуже цікавий момент. Там пролунало прізвище та ім'я Марія Коровіна. Це іще одна російська пропагандистка, яка була у нас у Києві, коли ми святкували 30-ту річницю незалежності України, але зараз, мабуть, не змогла вже потрапити до нашої столиці. В этом убедилась наш кореспондент на місці. Марія Коровіна. Я про це тоді робив окремий випуск, але нагадаю, що Марія Коровіна тоді розповідала, що в Україні заборонили взагалі російську мову, а тих, хто розмовляє російською, оголосили людьми другого сорту. Мільйони граждан об'явлені людьми второго сорту, тільки тому, що вони говорять по-русски. О, ужас, на русском языке. Хоча он здесь вроде бы под запретом. Ну і а вже ж вона тоді була нажахана мирними людьми, які вийшли святкувати 30-ту річницю незалежності України і розповідала про жахливі вихадки радикалів і страшного Степана Бандеру. Праздник, який вроді би для всіх, перетворюється в дикі вихідки радикалів. В центрі Києва, як в страшній історичній хроніці, весь день гремять лозунги послідователі Бандери. І ось, очевидно, після розголосу, після мого випуску, Коровіна не змогла вже приїхати до України, і замість неї приїхала сюди Паршакова. Государственное бюро розслідування не бувало м'яким приговором, очевидно, недовольний. Ого, пропагандистка і тут примудрилась набрехати. У такій маленькій дрібниці, тому що Петрові Порошенкові обирали запобіжний захід, а не оголошували вирок, як вона каже, приговор. Проте це не дивно. Вона там плутає абсолютно усе. Навіть Медведчука стала називати Медвінчуком. Собираються подавати апеляцію для порівняння Віктор Медвінчук. Віктор Медвінчук, який теж проходить по так званому уголовному ділу. Та, можливо, вона неправильною вимовою заразилась якраз від самого Медведчука, дуже відомого борця за російську мову, який так і не зміг її вивчити. Смотрите, ви зараз задаєте питання по обстоятельствам, які вчерла. Вчерла. Що це за слово? Правильно скажіть, русський чоловік. Гадаю, якби українські прикордонники, коли вона заїжджала в Україну, запитали у неї про слово «паляниця», то вона би точно цей тест провалила б. Тому що навіть Печерський суд вона не може правильно назвати. І каже «Печорський суд».
От здания Печорского суда колонна соратников Порошенко двинулась по маршруту. Боже, яка гидота. Та я припускаю, що ця пропагандистка могла потрапити в Україну абсолютно безперешкодно, навіть якщо наші спецслужби знали, що це російська пропагандистка. Тому що, я нагадаю, президент України Володимир Зеленський публічно сам запрошував російських пропагандистів в Україну. Ви знаєте, я вам скажу чесно, ви приїдете, я вам лично покажу. Ну, так що реально, не как ваши, ну там есть там товарищ Соловьев, весело говорит там в Москве, что происходит, а я всегда говорю, а вы приедете вот прям, что у нас происходит, посмотрите. Я имею в виду, ну, конечно, приезжайте к нам. Та і з іншого боку, якщо у нас вільно працює абсолютно проросійський телеканал «Наш», який поширює російську пропаганду, якщо немає санкцій проти нього, якщо російська агентура у нас не просто ходить вулицями, а навіть сидить у парламенті, і зрештою, якщо досі між Україною та Російською Федерацією є безвізовий режим, то чому б оцим пропагандистам спокійно сюди до нас не приїздити?